Завчасно прокинувся після зимової сплячки, розхвилювався та облисів. У Британії їжачок через стрес втратив 97% голок. Зараз про нього дбають захисники тварин у місті Мач-Венлок. Туди його привіз чоловік, який натрапив на їжака у лісі. Нині знайдови відгодовують котячим кормом та змащують його шкіру олією з алої. Фахівці кажуть, зазвичай їжаки засинають у жовтні та прокидаються у квітні, коли повітря прогрівається до плюс 15 градусів. Та цьому бідоласі не пощастило. Його, ймовірно, розбудила інфекція, отримана через кліщів.